Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми працюємо наживо, аби ви отримали лише достовірну, актуальну і оперативну інформацію. І сьогодні у цій студії будемо говорити з людиною, яка понад 40 років у журналістиці, в нашій українській журналістиці вже 30 років. Ну а тепер люди на усіх фронтах, інформаційному, зокрема, мусять писати чисту правду, що стосується вторгнення російських військ в Україну. Це Євген Хотимчук, заслужений журналіст України. Він на нашій студії на 12-го каналу і шеф-редактор «Вісник Плюска». Вітання вам, пане Євгене. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Наше традиційне вітання сьогодні у цій студії і повсякчас 33-й день війни. Ви знаєте, от що сьогодні на думці вашій, бо знаєте, сьогодні журналісти, от я перебрала всі ваші заголовки, фактично змінили риторику до невпізнаваності. Те, що було 33 дні тому, була зовсім інша журналістика і зовсім інша реальність. Ось поділіться, от ви щойно з редакції прийшли до нас у студії. Так, ми черговий номер готуємо. Пишемо, я кожен номер останньої газети 5 номерів писав, буквально в попередньому номері було надруковано розповідь про останню дорогу прекрасного солдата, вірніше лейтенанта із села Купичів колишнього Турійського району Івана Антонюка. Море людей зійшлося, було більше тисячі. І я описав цей похорон. Я був на похороні, плакав. Потім писав, плакав. А потім вичитував і знову плакав. Молода людина, йому 19 березня виповнилося 30 років, а він 6-го наклав головою. Розумієте? І от ви сказали, що... Зараз готуємо черговий номер. І я вже не хотів писати. Я дуже перевтомився психологічно. Але коли прочитав, що спіймали полковника, ад'ютанта нашого генерала невдаху, який воює на боці російської армії, Зузька, генерала Зузько із Ветлів, а це його ад'ютант, його піймали, розділили, а він був в трусах у наших хлопців Збройних сил України. І я зразу мене як шпичкою штрикнуло, і я сів і написав матеріал. До чого ми дожилися, що вже... Я вам процитую, нашим глядачам, до чого ж кацапи дожилися, на труси наші повелися. Ось такий заголовок однієї із видань. Покажіть навіть перша сторінка. Ось так воно виглядає. Ви знаєте, насправді риторика вражає. Москальський полковник стібрив, ось таке слово українське правдиво, стібрив спідні у наших армійців. На свої труси коштів не знайшли. Ось навіть ціла фотографія. Ви знаєте, тут і сміх, і гріх. Ми почали з дуже печальної новини про втрати наші. Так? Але сьогодні є навіть те, на чому... Ви знаєте, я не знаю, це як фейлетон свого часу, коли ми вчили журналістику і вчилися писати, можна посміятися над тими історіями, які сьогодні є. Тобто, ваших матеріалів сьогодні є дуже багато, ви пишете. Так, я пишу, ще написав, не знаю, як буде далі, але от ви казали, чим 33-й день. Ви знаєте, я кожен день встаю вранці о 7-й годині, дивлюся новини і завжди дивлюся, чи є втрати. Ну, звичайно, мало про наші втрати пишуть, і це правильно, але... Хлопці гинуть. І я вам скажу, що мені дуже болить серце. Це чиїсь діти, це чиїсь сини, чиїсь батьки, чиїсь чоловіки. І страшно болить. За що? Така безглузда, така дурнувата війна, це важко придумати. Тільки за те, що Путін хоче навчити нас говорити російською мовою, нацифікувати нас, виховувати нас. Але головне, вони не хочуть віддати... Нам вільне життя, куди ми хочемо, чи в Європу, чи в Америку, це наші справи. Ми не хочемо бути під їхнім чоботом. І мені дуже шкода, але настільки згуртовано, настільки я не перестаю захоплюватися нашою силою, нашою мужністю, нашим неймовірним характером. Ми справді найкращі. Зараз ми бренд у всьому світі, українці, кором звучить. Ви знаєте, гордо. Я от на продовження ваших слів, пане Євгене, ви сказали про те, що так, він от хоче нас навчити говорити російською. У всі віки проклятий кацап прагнув сидіти на шиї українців. Ось цей заголовок, він як ніколи влучний. Тут йдеться про підписану гетьманом Богданом Хмельницьким з московитами через сотні літ. Ось цей договір, який підписаний 1654 року. Тобто, виходить, знаєте, вся історія повторюється.
Да. І ви розумієте, от я ще теж деталь, я вже навіть дописав сьогодні, я писав, Путін ненормальний, не сповна розуму, хворий. Але в них психології закладені, не тільки в нього, а в його оточення. І всі вони звикли панувати над нашими. 350 років вони сидять на нашій шиї, як я там писав, воно болить. І нарешті ми, в нас з'явився шанс жити вільно, і вони не хочуть давати нам. Ну це йдуть в Маріуполь вчити, шукати бандерівців, бомблять Чернігів, так само Донецьку, Луганську область. Так це ж російськомовні. І ніхто не говорить. Мелітополь 95% російськомовних. А вони нав'язують думку, що там ніби українізація. Ну це ж все дурниці. Мені дуже сподобалося, вчора було, я дивився посеред ночі, в 2-й годині ночі, до 4-ї, як президент спілкувався із журналістами опозиційних газет. Їх, до речі, вже позакривали. Я чув «Дождь», «Медуза», «Ехо Москви». Як мені сподобалося його, я взагалі відкрив для себе нашого президента, як він гарно сказав, да, давайте так, але дзеркальні хай будуть. Ви українську мову там в себе розповсюджуєте, підтримуєте, а ми тут розповсюджуємо, робимо другу державну, виробіть другу державну. В нас там є 8 чи 9 мільйонів українців, які живуть. Весь Сибір українцями заповнений, пів Москви. В Москві живе 300 тисяч українців. Дуже розумно, дуже слушно. Звичайно, вони на це не підуть. Ви знаєте, зокрема, от про це, про журналістику, пропагандистів, так? 90% усього інформаційного контенту – це те, про що говорять експерти. Саме на російських телеканалах сьогодні є просто методом зомбувати і пропагувати. Зовсім неправдива інформація. От ваша думка, скільки років ви в журналістиці? Хоча закінчували ще вуз, коли був Радянський Союз. Так. Що в них за журналістика, простими словами? Я маю журналістський стаж 47 років, дуже чимало, і я багато і читав російські газети. І розумієте, настільки витравили в них все інакомислення, настільки оцей Соловйов, Скабєєва, цей Дмитро, як його, що казав, в пепіл Америку. Виступав на їхніх телеканалах. Але це тільки от недавно, ну ми говоримо за тих, хто недавно так настільки прорвався в цей простір інформаційний. Так, але споконвічно великодержавний шовінізм. Вони постійно спогорда на українців. Ви ж знаєте, споконвіку українці робили такого недолугого, шароварах, такого придуркуватого, чудакуватого. А ми ж набагато розумніші за них. І ця війна показала, настільки ми розумніші, мудріші. А їхнє оце спогорда, молодший брат, приниження таке постійно. І всі газети, наприклад, я «Комсомолку» дуже любив, вона позитивна. Да, але вона, не було б якогось виходу номера, щоб десь шпичку якусь українців. Посміятися. Посміятися, насміхнутися. Але ж ви подивіться, артисти найкращі в Росії, українці, вчені, вчені. Ви подивіться, Корольов, чого вартує, Корольов. Не один той, що на пам'ять спадає, а письменники Короленко, Гоголь, великі письменники. Звідки вони вийшли? Звідси художник Репін, якби скрупульозно почитати. Але постійно от преса, та зараз вони так, зомбування більше стало і все, 80%, 90% тема України. Вони нікого не бачать, які українців клюють і доказують, і забили в мізки, що 73% росіян підтримують війну. Це дикі речі. Ідуть вбивати, беруть в бабки якоїсь в Росії, беруть бабки 70-літні чи 80-літні, чи підтримуєте ви війну? Звісно, давно було пора поставити на місце тих бандерівців. Вони навіть не розуміють, що не Бандера, а Бендера. А Бендера є в цьому, в Молдавії. Розумієте, оце зверхність, оце завжди вона якось, як кацапи кажуть, удручаюче діяло. Чому? Ми ж не дурніші за вас. І мені здається, якщо ми на кінець
А ми переможемо, ми переможемо. Ми дихнемо вільніше. Ми будемо думати вільніше. І ці люди, які пройшли ту біду, це страшенне горе, як Харків, Маріуполь, Чернігів, російськомовні міста, той же Мелітопол, той же Херсон. Ми по-іншому подивимося на них. І ми просто не будемо сприймати оту пресу. Бо я ж кажу, я постійно цікавився пресою. А до якого часу? Коли була точка неповернення, коли ви зрозуміли, що ця преса, ну, вона повністю зазубована і неправдива. Ось коли була ця точка неповернення? От плюс-мінус. Я шкодую, мене в курці залилися фотографії. Мені здається, що це активно почалося з 2008 року, коли Путіна перемкнуло. Це була війна в Грузії, да, цей період. Періоду Грузії, коли Ющенко поїхав з Качинським, і вони побачили, суттєво побачили, що ми недружелюбно до них ставимося. Там ще заігрування було з газом, пам'ятаєте, одна прем'єрша їздила по $500. Це період Тимошенко. Але тоді вони, президенти, добиралися десь аж через Азербайджан, якимись літаками, якимись машинами, і виступили на площі і сказали проти. І, може, тоді не розбомбили Тбілісі, як поїхав Ющенко. Правда, нинішній прем'єр і нинішній президент не встали в наш захист, грузинський. Хоча й відтяпали 25% площі грузинської. Але мені здається, тоді. І саме цікаво, от я була фотографія, я був якраз в Англії у 2008 році, і був в музеї Мадам Тюсо, де військові фігури. І я там дулю Путіну підніс. Ну, звичайно, було тоді незручно, бо ходили там люди. Є та фотографія, шкода, я забувся, можна було показати. Перечуття було. Перечуття було. І це тоді він різко крен зробив, я не знаю, вліво, вправо, на ненависть. На злобу. І, може, я помиляюся, але почало весь час ускладнюватися. Нам підсунули президента бандюгана, злодія, агента КГБ, як раніше виявилося, Януковича. І цілеспрямовано в 10-му році, а в 13-му вже почалася революція. Вони досі Майдан вважають переворотом. І це цілком серйозно. Доказує, то був переворот. Та ніякий переворот. Ми розібралися і своїм президентом. Легітимний, нелегітимний. Хай би він доказав свою. А він скрунув, не пішов в Європу, а пішов на Росію. А ми пригадуєте момент, як його готували на білому коні завести до нас, да, після бліцкригу за 2 дні. Да. Знаєте, з формою парадною на Майдані Незалежності, якою мали пройти рашисти, але, да, знаєте, вже пройдуть хіба нашими полями. І то у вигляді добрива, як говорять наші так, бійці. Вже привозили в Мінськ, вже готували. Ну, ви уявляєте, це більшої ненависті і злоби. Вони ж збиралися за 3 дні взяти Київ. А от дивіться, їхня все ж таки пропагандистська розвідувальна бригада, яка працювала в нас в Україні, дала неправдиву інформацію. За це десь там ніби мають покарати їх, але ви погоджуєтеся. Не, абсолютно. Тому що і Мелітополь, те, що ви сказали, і Харків, і Маріуполь – Україна. Я більше скажу. Мало того, що вони брехали Путіну, вони армію розікрали. Ви ж знаєте... Ну, про труси ми вже знаємо. Так, да, труси вже. Якщо не мають трусів вже ходити, ви подивіться, які танки, не вистачає запчастин. Якийсь танк показали, що вже без сидінь. Це вони сидять на залізі, ті діти-хлопченята, сидять нібито на залізі, от, і на це все добито. Зараз розконсервовують старі танки, старе, це залізяче своє. Із 10 один на ходу. Це розумієте, яка корупція і все, а які методи війни, вони м'ясом закидають. І з одного боку дивишся на тих дітей, на тих хлопченят, вони такі бідні, такі нещасні, мамочка, забери мене. Але подивіться, як вони матюжаться. 10 матюків – одне слово, але як виявляється, як вони мародерствують. Один розказує, зайшов, де німці жили, побили хазяїв, а набрали там спиртного, набрали доларів. Другий пише, як набрав срібла. І жінці розказує, теж хазяїв побили. Ти візі этот метал, я найду йому примінення. А там напилися. Бредоті, бредоті, але знущаються з наших людей, калічать наших людей. Який рівень цієї армії? Азіати, дикарі, дикарі Чингісхана прийшли.
через тисячоліття прийшли і нас нагинають. Хто хоче нами керувати? Подивіться на це бидло. І воно хоче нами владарувати, над нами панувати. Сіти на шию, як з тих пір із Козаччини. Ви знаєте, от дивіться, сьогодні журналісти, і от ваші, зокрема, не дуже так добирають риторику. Власне, я от перечитувала і дивилася ваші заголовки. Ви сьогодні називаєте їх буквально навіть нецензурною лексикою, яка потрапляє сьогодні в пресу. Це сьогодні є нормою сучасної журналістики в період воєнного часу, коли ми можемо писати все. І про те, що він стібрив, і Кацапщина, Раша, Русляндія і все решта. Я скажу вам, я взагалі не дуже добирав слів. В свій час я дуже багато публіцистично писав з Майдану речі. Я не вельми добираю слів, ну маю гріх трошечки не дуже толерантний, міг гостре слово таке в народному вжитку, яке буває. А зараз тим більше, і я своїм дозволяю. Я прошу читачів при нагоді попроси сюди, прошу вибачення, якщо прочитає таке слово негарне, не форемне, не чемне, ми переможемо війну, і я знову почну писати гарно, красиво, романтично, але коли наболіло на душі, воно болить тут, і тоді не добираєш слів того, що прориває. І те, що хлопці, герої, прикордонники послали той корабель, цілий світ знає, куди послали той корабель, і на цілому світі. І це вже не звучить матюк, а звучить як щось сильне, впевнене, переконане, і туди вони підуть. Я думаю, що ми докажемо, і вони туди підуть назавжди. Чи пробували ви комусь довести із колег-журналістів в межах Білорусі, Росії про те, що в нас відбувається в Україні? Я впевнена, що ви за стільки років журналістиці десь дотичні були до них в минулому. Ви знаєте, в мене був колега, з яким ми дружимо майже 30 років в Білорусі. Я не буду прізвище називати, але він настільки заляканий. Ми намагалися зустріти. От, і я проти Лукашенка писав. Я боюся прямо туди їхати, бо можуть скрутити, зв'язати і посадити. І він, я вам скажу, він навіть звідти по телефону. Давай в месенджері, давай так. Він боїться. Я намагався до нього додзвонити. Його зараз сайт заблокований. От, а він опозиційний мав би. А він опозиційний. Він довго був поміркований. Довго він ставився з повагою до Лукашенка. Почалися ці в них демонстрації. Він при нагоді, ми зв'язуємося, але такий страх дикий не переграє. Але що ним керує? Ну, все ж таки, ми розуміємо, нелегітимний президент Лукашенко. Люди все ж таки чекають якоїсь такої, знаєте, хвилі того, щоб дійсно навести такий демократичний лад в Білорусі. Ви знаєте, що їхні військові стоять на наших кордонах і половина 100% не хоче йти сюди на Волинь. Ви знаєте, це дуже добре, це дуже добре. Я вам скажу тут же таку цікаву деталь. Я неодноразово виступав на зібраннях, було газеті, якої не буду називати, 15-20, про білоруську, в Бресті. Я вам скажу, половину залу українців, медсестри, навіть в нього в газеті працювало трох українців. Правда, вони мову забули, я їх чистив. З Камінь-Каширська, з Ратнівського району. Заболоття все там. А їхні діти, очевидно, зараз служать. Це не ті міліціонери, які били на демонстрації, а це діти. Очевидно, вони між собою спілкуються. І це хай Бог милує, ти підеш своїх братів вбивати. Не виключено, що ти звідти родина підуть в нашу армію. І це ви уявляєте? Це буде братовбивча. Ви не повірите, в Бресті, я гарантую, 35-40% українців працює. Багато знайомих в мене є, українців. Але от і мені, от тоді мій товариш, він зашуганий, заляканий, боїться. Саме такого терору і впливу. Так, впливу. Їх зашугали, розумієте, споконвіку, нагинали. І вони зігнулися, а ми не зігнулися. І він каже, добре тобі, в тебе демократія, у вас демократія. Я вам більше скажу. В свій час він приїжджав, і Тарас, мій син, який вже зараз теж редактор, просився, йому було 14 чи 15 років. І він каже, тату,
пусти мене на революцію. І я різкий матеріал написав в газету, він потім це вибрав в себе газету, щоб вільніше дихали. І він мені каже, як ти не боїшся? А якщо виграє Янукович, ти знаєш, що з тобою буде? Я кажу, боюся, але я інакше не можу поступати. Він тоді, 2004 рік, коли ця боротьба була, і це накручувалося, накручувалося. Він вже останнім часом більш боявся, ну більше демократичний став. Але отак говорив, знаєте, от десь під одіялом, як під одіялом. Коли, Володя, що ти боїшся? А як, у мене діти, а в його син в прикордонниках, офіцер прикордонної служби. На тій стороні, зрозуміло, навпроти. Зрозуміло. Ну і зараз я намагався додзвонитися, на превеликий жаль, не додзвонився. Ну, з російськими журналістами мене немає. Але у мене це ж цікава деталь. Мій однокласник, постовий Вітя, в свій час був генералом російської армії. Заступник начальника оперативного штабу Генштабу Росії. У 2008 році в нас було 50 років закінчення школи. Ми з ним зрізалися, ми чуть з ним не побилися. Він у 2008 році почав вчити мене. Не так живете, президент вас не такий, Ющенко. Почав мене повчати. Кажу, Вітя, іди цілуй в дупу свого президента. Ти не вчи мені, мій президент, і ти не смій. То нас, мої однокласники, ледь розвели. Ясно, що він зараз не воює, йому 70, як і мені, 70 років. Але я не боюся. І Вітя сказати, я б хотів би, якби він приїхав в літак і сказати. І невже ж ти теж підтримуєш оце Сутько, той, чи, я, Зусько, Зусько з Ветлів. А це наш однокласник. Розумієте? Перемололи психологію, переламали їхню під себе, під Кацапську, під Маскальську, жорстоку. І, ну це треба ж додуматися. Іти в іншу країну і вчити, як жити, як дихати. Це настільки дико, жорстоко, і він вважає це правильно. Я чув фразу, і я вам покажу декомунізацію. Він вважає, що, ну як так, поміняти вулицю чи проспект в Харкові із Жукова на Григоренка чи там на Бандеру, Московський проспект. Да ми в своїй країні ми робимо те, що хочемо. Чому ти нам маєш вказувати? А це великодержавне мислення, яке в його засіло в голові. Так має бути. І найпечальніше, що це оточення підтримує, і вони вважають, в них це в крові, вони мають бути зверху. А чому? За що? За які заслуги? Ми побачили, що вони не кращі за нас, а набагато гірші. Подивилися. Пане Євгене, я ще от за їхню пропаганду і за їхній мозок, і що в них в голові в журналістів, зокрема, почула, а ось за кордоном чують нас трохи? Тому що я впевнена, ви кажете, ви були і в Англії, і ви спілкуєтеся десь з журналістами, які сьогодні там. От ми вчора бачили, так, і спілкування так, з російськими журналістами, і марафон загально всесвітовий, так би можна сказати, про те, коли виступали з різних країн світу, і журналісти робили прямі включення. Яка ваша думка тут? Ви знаєте, це дуже добре, що, ну, в першу чергу, що нас держави підтримали всі. Це дуже добре. І громадська думка, вони формують громадську думку. Ви подивіться, підняти маси. Це ж не так все просто. Це на телебаченні постійно передачі. І вони за нами тягнуть руку, і вони розказують правду. Розумієте? Вони розказують правду, і це до людей доходить. Нашу правду. Все нашу правду, так, так. Да. Нашу. Я вважаю, що нашу правду. Ну це ж несправедливо, це неправильно. І це дуже добре, що це тверезе мислення, що вони приїжджають сюди на місце. Чому вже 5 журналістів закордонних в нас погинули? І ви знаєте, моєї куми чоловік, він сам з Греції, і він оператором працював свій час. Він з Грузії приїхав в Грецію. І він недавно мені дзвонив. Він в боях бере участь, знімає, каже, я не мог сидіти, коли у вас льоться кров. І ось я дзвоню, подзвоню, не можу щось додзвонитися цими днями. Але він, розумієте, настільки це приємно, він переймається нашими болями, він знімає. Хоча вони теж переборщують. Наші просять журналісти не показувати. Коли не показувати,
вибухнуло десь у Львові, побіги не зняли. У Львові останнє це да. було. У Львові, коли CNN показав нам весь світ, на це... а ми... Це наводка, наводка. Да, вони звикли працювати в гарячих точок, але вони не доганяють, що це є наводка для ворога. Вони після того знають, де бомбили, і зможуть туди вдарити. А загинула журналістка з Росії, із, я забув прізвище, із каналу «Дощ». Вона поїхала на гаряче місце знімати, а вони другий раз бомбанули. Вона бідненька загинула, молода, 25 років. І показували дуже приємно. Я колись її бачив передачу якусь, дуже цікава журналістка. Але це теж, знаєте, палка в двох кінцях. Але те, що закордонні журналісти саме висвітлюють, перше, об'єктивно, друге, підтримують саме нас. Це надзвичайно важно формувати думку загальну. Звичайно, є винятки, є дехто намагається. Deutsche Welle дала матеріал в підтримку цього Росії. Наш голова спілки Томіленко з вимогою виступив, щоб прикрили це. Ви знаєте, в нас є якраз 5 хвилин до завершення. Я хочу з того, з чого ми починали, якраз от на завершення сказати. Ви, от останній номер, це остання дорога Івана Антонюка, от сторіщини, якраз якщо можна, є цей покажіть, матеріал, ось його бачать зараз наші колеги. І журналісти його зможуть от відстежити на ваших сторінках. Свого часу Вісник ІК видавав такий Волинський небесний батальйон. Це була величезна така робота всіх журналістів, які працюють у пресі, які збирали інтерв'ю саме з родичами і батьками загиблих наших героїв Небесної Сотні і війни, яка досі в нас триває і не завершилася. А що ви думаєте, а далі? Що буде ви зачепили, далі? Зачепили... Ну, я просто, знаєте, насправді... Ні, я просто боюся розплакатися, але буквально вчора... Ну, я кажу, уважно новини читаю, Антонюка вже видав газету, Наталя Слюсар очолювала цю редакційну команду нашу, і я подумав вчора, як це не боляче, як це не печально, ми великі гроші знайшли, люди помогли. І якраз вчора в мене виникла думка, багато зараз дуже є загиблих, що знову доведеться продовжувати. Я дуже хотів би, щоб та книжечка була тоненька. Ми писали про кожного, давали фотографії, розказували, батьки розказували щиро, гарно про своїх дітей, ну, жінки про чоловіків. І в мене вчора ця думка виникла. Очевидно, коли буде перемога, як би найшвидше буде перемога, ми вже будемо шукати ці матеріали. І будемо знову просити журналістів, ми обов'язково, це наш святий обов'язок показати цих, згадати цих хлопців. Кожного. Кожного, і потім, щоб ці книжки в школи попали, в музеї, щоб була світла пам'ять. Вони все кинули, вони пішли битися за Україну. Вони герої, і про них, про кожного треба згадати. Ми були в нас опущення, тому ми обов'язково згадаємо і напишемо книжку. Обов'язково. Але дай Бог, щоб в цій книжці було мало сторінок. Ось кожна втрата, вона, яка є сьогодні, щоб це вона тоненька сторінка, була. Я прошу Господа, нашої історії. Я кожен день молюся. Кожен день молюся, щоб не загинули, щоб були. У мене 4 сина. Одному 18, найстаршому 44. Ну, не служать вони, але всі ми робимо. Ми дуже допомагаємо фронту. Ми постійно надсилаємо бронежилети, купляємо тканину, купляємо футболки. Наш один працівник працює, він нам каже потреби, ми передаємо. Тарас мій теж роблять бронежилети. Ну, не будемо. Можна казати. На це всі ми допомагаємо, мої діти допомагають фронту. Це святе для нас, це святе. Ми всі працюємо для фронту, ми всі, але весь народ, не тільки ми, весь народ і наша редакція, всі ми пишемо, стараємося зробити. Я, користуючись нагодою, буквально два слова. Наші читачі помітили, наша газета трошки стала худшенька на 8 сторінках. Нам зараз дуже важко і матеріально, ми ледь виживаємо. Я обіцяю, що ми потім наздоженемо, ми вам віддамо, знайдемо спосіб відплатити, реабілітувати себе. Просіть нас, я й буду звернення сьогодні писати, ще в номер, що ми так виходимо в такій формі, бо я думаю, що наші читачі теж нас дивляться. Спасибі вас, Господи, всіх.
Ось такими словами завершуємо живе інтерв'ю в ефірі 12 каналу. Євген Хотимчук, заслужений журналіст України, був гостем наживо. Я вам дякую дуже щиро. Дякую теж. Вибачте за емоції. Ну, спокійно на таку тему говорити неможливо. Це прямий ефір, пане Євгене. Ми живемо сьогодні для того, щоб люди по той бік екрану відчували і емоції, і разом з нами переживали. Я вам щиро дякую всій редакції, всім журналістам на нашому інформаційному фронті. Тільки, як то кажуть, тримати передову і вірити в перемогу. І вам дякую. Будьте з нами, бережіть себе. Усе буде Україна.